повний. Несприятливий день, день серйозних провокацій і конфліктів, не виключено з'ясування відносин з оточуючими вас людьми. Позначиться втома і перенапруження. Будьте гранично уважні і обережні з близькими. Доля посилає вам випробування. Тельці. Зірки радять звернути увагу на здоров'я, вірогідні досить сильні головні болі. Так що купіть потрібні таблетки і постарайтеся виключити фізичні навантаження. Життєвий потенціал знаходиться на низькому рівні. Проведіть день на відкритому повітрі, в лісі або в парку. Близнюки. Життєвий потенціал на вкрай низькому рівні. Не вирушайте сьогодні в подорож, так як вона, напевно, закінчиться невдало. Вірогідні проблеми зі здоров'ям. Зірки не рекомендують фізичні перенавантаження або невиправданий ризик. Можливі великі неприємності, пов'язані з майном. Проведіть день в колі сім'ї. Раки. Цей день обіцяє спокій і рівновагу. Пройде той стан, коли вам здавалося, що все, за що ви не бралися, валиться з рук. Сьогодні ви зможете стати господарем ситуації. Навколишній світ буде зрозумілим і керованим. На службі і вдома ви можете отримати несподівану підтримку. Леви. Перша половина дня буде пов'язана з нестандартними ситуаціями, з якими ви зможете впоратись тільки завдяки винахідливості. Ваша дружелюбність послужить хорошим прикладом для ваших близьких. По можливості проведіть день в колі сім'ї та за тихими домашніми радощами – читанням книг, спілкуванням з рідними, прослуховуванням музики. Діви. Сприятливий день, що несе спокій, набуття нових джерел заробітку, самозаглиблення. Можливі деякі позитивні зміни у фінансовому становищі. Однак непередбачені витрати або борги, що накопичилися, поглинуть прибуток. Після роботи поспішайте додому і не гуляйте на самоті. Терези. Несприятливий для спілкування день. Сьогодні дуже ймовірне виникнення сильного бажання зустрітися зі старими друзями та знайомими. Відновити перерваний раніше любовний зв'язок. Відмовтеся від цих зустрічей, так як можливі ревнощі, проблеми в сімейних відносинах або сварки. Скорпіони. Сприятливий день для вдалого завершення справ, укладання шлюбів, зачаття. Але ви отримаєте визнання тільки в тому випадку, якщо ваші вчинки будуть засновані на реальній оцінці того, що відбувається. Ви можете відчути підтримку вищих сил, що додасть вам впевненість в завтрашньому дні і допоможе впоратися з усіма справами. Стрільці. Цей день несприятливий для благополучного вирішення конфліктів, спірних питань або судових справ. Результат, швидше за все, буде для вас невтішним. Взаєморозуміння сьогодні повністю відсутнє. Підвищені претензії до близької людини можуть призвести до скандалу. Козероги. Цей день обіцяє вам знайомство з новими партнерами або успіх у кар'єрі. Ви зможете в повній мірі проявити свій творчий потенціал. Ймовірно, ваш авторитет сьогодні помітно зросте. Водолії. День символізує обман, помилки в оцінці людей, вірогідні негативні зміни в фінансових справах, конфлікти з оточуючими, погіршення самопочуття. Уникайте стороннього впливу, він може привести до емоційного зриву. Риби. Подвійний і суперечливий день. Риби можуть впасти спочатку в безпідставний оптимізм, який різко зміниться на меланхолію. Багато уява може малювати досить похмурі перспективи, одночасно з райдужними. Рекомендується не лишатися на самоті. Це був астрологічний прогноз на 31 серпня.